Коротше, задню камеру протера, передню не вспів, бо зараз треба летіти на Мах на роботу. Що ти глючиш, дебільний будинок? Будинок, в сраці. Будинник! І коротше, так. Зараз ми прореагуємо на сімочки, поїхали, let's go, бо я вже мав би йти збиратися, не знімати відос. Пізно почав, уже ви задовбали мене з цими роботами. Не маю права посидіти. Коротше, добре, це мої проблеми, поїхали до заставки. Let's go, Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує, сьогодні буде він їсти. І ще перший раз, бо смакові я не їв ніколи, та ядро насіння соняшникове, смажені зі смаком бекону. Коротше, вишуканий смак, люблю, ну та, ви поняли. Коротше, соняшники смажені зі смаком бекону, кону, поїхали. Коментарів не буде, бо я вже лечу, я пізно почав, я, коротше, нічого не встигаю. Ти, вроді, дивився, ви особо не коментували чи коментували, коротше, не дивився. От що, але всі відео не подивився. Я тільки дивився ще вчора, що ми з вами змогли набрати 500 переглядів під відео шаурмою. А це означає, мені здається, бо там були люди, які взагалі на мене не, ну, раніше мене ніколи не коментували. А знаєте, як я дізнаюся, що мене люди ніколи не коментували, там же YouTube сам не дає, скільки ця людина тобі на каналі писала. І там писало, що один коментар, тобто це який залишили. Це означає, що ніколи не коментували, так. Поки що тільки сімочками пахне. І це ми маємо зараз з'їсти, так, за пару хвилин? Окей. Подивимося, на скільки хвилин буде це відео. Без коментарів. Чути бекон. Ну це щось, типа, наподобі горішків тих, знаєте? Big Bob. Я тільки вже так не беру. То так засолене, це хочу попробувати. Давайте будемо ложкою, так. Не знаю, чи вийде опублікувати мені це відео. Вийде. Знаєте що? За списню. Я йду перший. Це відео мені знімати в обід. Але ні. Бо обід тільки прийде, вже треба мамах. Ні, добре, що зараз, бо то, що піду в обід, треба на Мах обідати. Два дні підряд ми вже не читаємо. Ясно, що я вже не буду ті попередні ролики, напевно, читати, скоріше за все. Бо знову просто, розумієте, через тривалість ролика, зараз далі до 40 хвилин. Ну я привик хоча б вже до 30 максимально, це ще 40 треба знімати. Не знаю. Оцінка 8, так. Але після цього, як завжди, спить хочеться. Просто розумієте? Я поясню. Коментарі, може, і були, так. Але ясно, що я не хотів писати, бо надоїло писати в УЗОШ. Це раз, бо вони пішли вже на роботу. Телефон не з собою, ну, понятно. І тому так. Я вже просто не хочу писати. Тому, в мене є ідея. Дивіться. Вчора ми провели стрім. І я сказав, що можливо цього тижня ще його проведу. Як не цього тижня, наступного. І ми з вами тоді на стріму можемо почитати, якщо не забути, які ролики, де ми не читали, так. І все. А стрім і так має бути годинний, якщо не більше, бо ми спілкуємось. Головне, щоб відео не було година, а може? Ну, хоч ви поняли. Тепер проактивно стрімю. Ну, було людей, не буду брехати, що не було. Але правда, ті, що самі найбільше мене чекали, їх не було. Ну, може вони просто дивилися, не коментували, не знаю. Коли, прикол, коли ти п'єш, запиваєш водою солені сімочки, відчуття солодкості. Це, напевно, сіль плюс цукор. Блін, у мене вроді було, сьогодні вроді лише дивився в творчу студію, то писало 20598. Тобто 2600 вже скоро.
то вода сама солодка. Блін, ми з вами, дружні, рахуйте, швидко пішли рости. Дивіться, я не знаю, бо на початку року у мене сироші. Ну, поволі йшли підписники. Ясно, що ми потрошечки за 2 місяці охоплювали 1000, але дуже поволі. А тепер ми вже, ну, кожного місяця маємо по 1000, це вже радує. Блін, таке солене, що ти їсти не можеш. Я по дні не можу, бо зараз це відео буде годину йти. І мені плюс на роботу. У 50 мені вже треба йти збиратися, зараз 42. Наче в нас мало часу, щоб це з'їсти. Але плюс вам менше будете дивитися. Я знаю, ага, я не договорив. Я опублікую 14:04, дивіться. 13:50 я виходжу з хати. Після обіду. Ну, в принципі, так як зараз. 50. І 14:04 я застану, я зразу такий по дорозі, може, пльоньк, і все. А тоді, пам'ятаю, що ну, то отечне, то льот був. Я сковзався, було, що падав. Непевно це казав. А тепер, типа, це. Ну, вже, я думаю, розтопилось. Тепер погано. Тепер розумію, чому не треба цей зими взагалі. Ну, от одна сімошка непогана. Угу. Якщо під серіалчик, то можна. А ми їмо все зразу. Як одна сімочка, це можна навіть ще 8 з плюсом поставити. Бо вона не дуже солена. Ну а як ти вже зачерпаєш отакого, а яко? Чуть не 7. Дуже багато солено. Ну але ми не будемо по одній сімочці. Зараз буде годину. Як воду запивати краще. Вісім поставлю, бо солене. Ну, принаймні, воно було краще, ніж, пам'ятаю, ми ті роки їли з вами якісь там горішки. Я знаю, які то були. Це навіть цього року. Зелені такі. Там, з васабі. Дебіл, як можна було васабі взяти? Васабі, воно ж таке пекуче плюс. Не тільки дуже солене, ще й пекуче дофіга. Ні, взяв я. Я то навіть не даю, походу. Оцінка була погана. Смажене, солодне, чищення. Не дивлюся, ці мукбангери спеціально японською дуку чи лапшу заказують. Саму гостру на секунду, ці соуси. Щоб вони такі, ааааа. Ну. Ну да, це жорстко. Тому, коли ми з вами їли самогострим віном, мені написали, що це ще не саме гостра. Правильно, бо в Японії дофігіше ще є гостроти, та. Гострих, та. Доїм без води. Думаю, ми встигнемо, ще не так багато. Я думаю собі взагалі взяти, типа, ну як сказати. Знаєте, за традицію кожної тисячі з вами заходити в ефір. Але напевно не буде так. Бо то що. Чекайте, ми на 10 тисяч проводили стрім? Ха, не проводили. Ми пам'ятаємо, що я зняв відос про шашлика. Не було стріма на 10 тисяч. Ні, не було. На 20 провели, добре пам'ятаю. Сама важлива дата в моєму житті, я не провів стрім, так. Ну, звичайно, я перед вами брешу, що буде кожної... Кожна нова тисяча проводиться, все буде десь, ну таке. Через раз. Дивіться, ще такий прикол, я собі тако думав, це просто думав, це не ціль. Що, типа, зараз на дворі 20... Ну, вже майже закінчується, так. 23-й рік, я думаю, а вийде мені 23 тисячі, наприклад. Ну, 23 тисячі у 23-му році. Ні, не вийде. У нас вийде наступна ціль. 24 тисячі у 24-му. Тобто наступного. Так, бо то, що не вийде. Ну, як вийде. Давайте за вас. Це для мене не саме основне, тому як я. І знову мені, коли я починав стрім з вами, мені треба було налаштувати на горизонтальне, я не хотів на вертикальне. Хоча чомусь воно пише, що ти робиш вертикально, ну типу в шорти йде. Ну не піде в шорти. Як може пряма трансляція піти в шорти? Пряма трансляція – це є розділ прямих ефірів, а не розділ шортів чи відео.
Тому просто Ютуб сам мені написав. Може він щось помилився. Заглючив, як завжди. Ну, байдуже, були серед моїх підписників. Вчора нові були. Якась аудиторія зайшла, яка ніколи мені коменти не пише. Але головне то, що були. А то, що не було постійних, то не було. Добре, хоч відео коментують. І на цьому спасибі. Ага, я це сказав вчора на стріму, скажу в цьому. Містер Бістер мене підвів. Рахуйте то відео, що я закрив коментарі, виходить, що Ютуб не винен. Я це казав на стрімі, але це коротше відео, і це точно, бо то відео йде... А, то до 30 йде хвилин. Ну, це буде менше. Містер Бістер прокоментував мені коментарів, але не мені залишив. Написав мені коментарі, але не мені залишив, а Матвієву, моєму постійному підписнику. Цей написав мені... Він казав, що я прокоментував твоє відео, і зразу подивився, перейшов, бо там було в коментарі Матвія під тим відео. Він перейшов на Матвія, подивився, що ти знімає, і чомусь в коментарі йому опублікувався. Або він не бачив, кому надсилався, бо він казав, що я летів, ну, швидше, ну, якнайшвидше хотів тобі опублікувати коментарі. Можливо, телефон заглючив, пішов на Матвія, або, можливо, він якось, ну, не зорієнтувався, кому це надсилається коментарі. І надіслав йому, так. Прокоментував. Я вже знайшов той коментар у Матвія. У нього не так багато відео, я зміг знайти. Він два написав. Він такий пише: Денис, ти мене замотивував зробити нове відео. Завдяки тобі. А цей пише, я Матвій. Ну, то такий рофл стався. Може Ютуб, я думаю, що Ютуб тут не причепні. Тут телефон заглючив у нього раз, або він буде сам каже, що... Я не пам'ятаю, як то було, може, я тоді, коли нажимав опублікувати той самолітик, знаєте, якщо ви мені коментуєте, він десь відвернувся чи пішов кудись. І то так вийшло, що він подумав, що мені, а то не мені. Я йому написав, будь уважніший наступний раз, я то... Але через нього я мусив закрити коментарі, бо я думав, що це Ютуб піздівається, а це, можна сказати, Містер Бістер цього разу піздівався. Ну, він, звичайно, не знав так, це нечайно, але получилося майже так. Тому написав, наступний раз слідкуй, кому пише. Все, доїдаємо. А він такий, окей. Ні, ну типа, гаразд, що не знаю. Але через нього, я думав, що Ютуб. Бо я вже знаю, що в мене просто було в 21-му році. Що дуже списували коментарі. Були переділи, списували. Я думав, що Ютуб далі за своє почав. Бо ж тоді, коли мене вітали теж з ним народженням в цьому році, він же теж списував. Бо багато приходило вітань. Я собі подумав, що він далі знущається. Я закрив коментарі. А тут виявилося, що він просто помилився. Ну я вже кажу, ну я вже не можу відкрити, бо я вже сказав, що буде закрито. Я таки, типа, приношу вибачення, він написав, що не знаю. Нехай буде уважніший наступного разу. Не дуже мені це сімушки. Уже звичайні ліпше з олією. Це вам точно скажу. Я просто поставив 8 бусоленин, якби було звичайні в олії, я би взяв. Ну, типу, соняшникові самі, без нічого. Я би поставив навіть 9. Бо це сіля так чути. Цим беконом хімічним. Може десь 8, не знаю. Просто новинка бекон, думаю, Раніше треба було лущити, тепер ще й полущені, ти ще б лювався бекон. Думаю, ерунда. Тепер як ми пробували. Добре. На годиннику 51, треба збиратися. На цьому все. Кнопка... Вподобань та коментарі вже буде, коментарі розділ точно буде, та й вчора було. Коротше, пишіть, діліться, ще не чехол зняв. З вами був Денис Дружній. Щось зрозуміло? Денис Дружній був з вами. Я пішов на роботу. Не знаю, буде легко мені сьогодні, чи буде важко. День покаже. Всім пока, бувайте, друзі. До наступного відео. Пишіть коментарі, почитаємо на стрімі. Ні, ті попередніх відео, а завтра це, напевно, відео, то, напевно, знову така сама тема буде, бо вони підуть на роботу, мені доведеться вас читати
Уже ЗОЖ. Ну, запишу ЗОЖ. Пока. Бувайте. Ага.